Відкриття приватної галереї у Березанівці. Чим особлива ця подія для мешканців Дніпра та передмістя? Дізнаємося від гостей, які є вже у нашій студії. Це Олена Чех, засновниця галереї, художниця, і Ольга Петровська, майстриня. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас, і раді, що зараз таки є у Дніпрі і у Березанівці, ну, тобто це такий район все одно нашого міста, передмістя, і ми можемо все ж бачити там галерею, бачити роботи, і ви сьогодні розкажете, чому та яка все ж задача стояла перед вами, і чому саме зараз ви відкрили цю галерею. Будь ласка, пані Олена. Доброго дня. Галерея вона вже була відкрита в різних місцях і в різних країнах навіть, бо я працювала скрізь, де була, там і була галерея. Починалася вона в 2014 році у нас в Дніпрі. Але це було приміщення, яке орендоване. І в мене така була мрія, щоб створити таку свою галерею, яка працювала, студія і галерея, щоб нам навчалися і були картини. І от моя мрія здійснилася. Ми змогли побудувати приміщення, в якому тепер будемо працювати і будемо там малювати свої картини, якісь творчі вечори робити, чи навіть свята. От, бо зараз війна йде і у всіх на душі якось не дуже комфортно. І наша задача, як людей, які несуть щось красиве в цей світ, створити людям настрій, щоб це забувалося трошки, те, що дуже нас ятрить, нашу душу. Приватна все ж. Галерея, чи можуть люди приносити, наприклад, свої роботи, приходити на соціальні вечори, чи можуть вони користуватися не так, як приватним закладом, коли все під замок і все тільки з дозволу власника, а ось саме так з соціальної такої місії? Ні, звичайно. Я людина соціальна, як ви кажете. Дуже люблю всякі такі якісь збори людей за їх... не тільки художники. Я люблю і психологів, я люблю різних людей, які мають різні направлення, і вони розказують про це. Ми там знайомимось, ми там чаюємо. У мене дуже великі плани, не тільки в мене, і у нас у всій нашій команді, хто зараз там зі мною. І зараз ми вже почали це проводити, такі якісь заходи. Але будемо розвиватися. Пані Олю, а як відбулось відкриття? Вчора якраз це було, позавчора люди знали, що є зараз у Дніпрі така можливість, можна подивитися на картини, і ваші картини відомі в усьому світі, люди вже знають їх, знають ваш почерк, приходять з радістю подивитися. Але тут якраз відкриття було, і треба було зібрати, мабуть, ту кількість людей, яка прийшла би просто привітати з тим, що зараз є така подія в нашому місті. Ну, стояла на перший погляд задача відкрити галерею. Так, побільше людей, щоб знала, що є така можливість працювати в Дніпрі, в Березанівці. Це дуже велика частина нашого міста, дуже старовинна, дуже з цікавою історією. Ті, хто там живуть, це майже всі старожили. Дуже невелика кількість людей, які приїжджі. Діти в основному ходять зараз місцеві. Хотілося б залучити ще більшу кількість дітей для того, щоб розвивалися, щоб не стояли на місці, щоб у дітей було досуг, як дозвілля. Дозвілля, так. Щоб були цікаві заняття. Прийшло багато людей, є вже бажаючі нові, які хочуть ходити до студії. Це дуже цікаво, я рекомендую займатися і дорослим, і дітям, я ще раз це скажу, тому що це дуже цікаво. Ти узнаєш себе. Ми зараз бачимо, як відбувалося відкриття, і тут вже був майстер-клас, чи це просто діти займалися в той день? Не займалися. Це в нас була програма, і у нас був розіграш картин моїх, донатили всі люди для ЗСУ. Ми збирали кошти. А оце ми малювали. І вже й передали. Скільки вдалося зібрати? 4 тисячі. Звичайно, це мало, але це те, що ми можемо своїми силами зробити. А ось це діти вже малювали картинки для воїнів ЗСУ. Листівки. Листівки такі. Малювали не тільки діти, а малювали сім'ями. Бабусі, дідусі, мами, батьків, татів було мало, вони не малювали. А от діти і
з дорослими малювали, дуже красиві. І ви знаєте, що мені якось стало... Ми ж малюємо на своїх заняттях тільки те, що красиве, що ми не розмовляємо про війну, бо діти і так нажахані, вони і так бояться і цих сирен, і всього, і вибухів, і всього. Тому я на своїх заняттях стараюся не чіпати тему війни. Але коли ми оці малювали картинки, то майже всі діти малювали війну. Військових, да, танки малювали, там ми переможемо, ну то, слава тобто ЗСУ. Слава ЗСУ писали. Україна вони... понад усе і так далі. Да. Тобто вони це пов'язували, оскільки вони ці картинки йдуть до воїнів ЗСУ, то вони це пов'язали, звичайно, з тим, чим займаються ці люди на зараз на війні. Ну спеціально для них же малювали, так вони хотіли їм передати те, що вони зараз відчувають там, і це дуже піднімає настрій, бойовий дух воїнів. Вони дивляться і розуміють, що діти, що це якраз те, заради чого вони стоять там, і воюють. Не було жодної дитини, яка б не погодилася, яка б не захотіла б намалювати листівку. Це дуже класно. Тут є зараз роботи, це ваші? Це от моя робота, це Оля. Ми зараз готуємося до нашої всеукраїнської виставки. І зараз повеземо картини якраз туди в галерею на набережну, в спілку художників. І от взяли їх з собою. Ну, от так от малюємо кожен день щось. Потрошку. Як називається ця робота? Ця робота була намальована ще до війни. І вона називалася «Магнолії цвітуть». А потім я захотіла переробити фон, бо щось мені вона не сподобалася. І коли почала її малювати, я почала плакати. Бо от нажала щіточку і пішла наче як сльоза. І тепер вона називається «Магнолії цвітуть 2022». От, тому що все-таки у нас в серці оцей жаль і оцей страх, і ну все. Ну що так, той біль. Якраз пронизаний через ці чудові квіти, через ці магнолії, які так гарно розпустилися, але ми бачимо, що з неба капає на дощ. Це наші сльози. Наші сльози. А інша робота, то у пані Олі розкажіть про неї. Зараз... Така яскрава вона. Так. Зараз буде невдовзі День міста нашого, Дніпро. Так. І до Дня міста дуже хотілося на пам'ять щось намалювати про Дніпро. Шукала яскраві картинки. Оця картина намальована була з натури. Да, займалися утренньою йогою на лівому березі. І був такий яскравий вид нашого паруса. В гостиниці, що не було можливості остановитися. А це бульвар наш Катеринославський, передновогодній, яскравий, щоб ніс такий заряд бодрості. Добрий, будь ласка, пригощайтесь. Дякуємо. Ми далі будемо спілкуватися з приводу наповнення самої галереї, чим зараз вона наповнена, який є розклад вже, як вона буде працювати. Поки що, чесно вам сказати, не думала, тому що галерея, ми побудували її з весни і от зараз уже відкрили. Це було дуже багато роботи, тому я зараз у нас графік, ходять діти і дорослі малювати, то він так і залишається. Поки що це вівторок з 12, четвер з 16 і субота з 12 до 2 і з 4 до 7. От. Як буде після того, як діти підуть в школу, це ми про це ще думаємо. Ворота ще для всіх не відчинені, тому що там ще йде у нас будівництво, у нас не все ще там зроблено. От, тому коли відкриються, ми вже все повністю зробимо, і тоді відкриємо ворота, напишемо, що це там дійсно арт-салон Ельчех, художня галерея, і тоді вже ми будемо про це думати далі. Поки що таким чином ми працюємо, і зустрічаємо наших всіх гостей, і наших друзів, і наших художників молодих. А художники теж можуть приносити свої роботи і виставляти в цій галереї? Дивіться, ні, не так буде. Там, як я собі планувала, там буде виставки ми будемо робити. Кожні там місяць, чи два, чи три, якщо якийсь художник захоче зробити виставку, він буде там робити. От зараз у нас виставка проходить, ми ж відкрили галерею виставкою, яка називалася «Незалежні».
От, ну, це ж був День Незалежності. Через це у нас так виставка і називалася. І зараз виставка картин дітей, і моя, і дорослих, хто ходив на заняття. І то вона буде проходити місяць. А потім вже будемо або іншу якусь виставку робити якогось художника. Може, я свою персонально зроблю, не знаю, у мене багато картин є. От, тобто, ще планів таких як чітких. Як плануєте немає. Обирати роботи для того, щоб наповнити галерею? Адже якщо буде, наприклад, навіть виставка якогось художника, то це за його баченням вони будуть розміщені в галереї? Звичайно. Чи ви також Ні, будете обирати? Я не критик. Я можу єдине сказати, що ми картини, які якісь важкі для сприйняття, звичайно, ми в галерею брати не будемо. А ті, які позитивні, які визивають емоції, та, такі позитивні емоції, то ми будемо брати всі картини, ті, які бачить художник, що він хоче її вже показати, цю картину. Бо коли художник малює, то буває таке, що він, наче вона готова, а він ще не готовий її показати людям. То це він сам вирішує, коли він уже хоче показати, щоб інші побачили його картину. Пані Олено, ви казали, що у вас в кожному місті, де ви працювали, ви скрізь відкривали галереї. Звичайно. А чому ви це робили? І не всі художники планують відкривати одразу галереї. Тобто, це такі замахнулись все ж ви. Ні, це якийсь мій характер такий. По-перше, я педагог за освітою і за покликом душі. Я все, що знаю, я повинна передати іншим людям, щоб вони теж це знали і це вміли, і хотіли це зробити. Тобто такий я мотиватор. І тому, коли я кудись приїжджаю, я не можу просто навіть на відпочинок, я не можу просто сидіти і ходити там на море і все. Мені треба діяти. Галерею відкрити. Да, а скільки я художник і я хочу навчити когось чомусь, то я відкриваю галерею. Тобто я шукаю приміщення, в цьому приміщенні вже я навчаю людей, а вони, люди набираються швидко, бо вони... По-перше, в нас скрізь працює сарафанне радіо, не тільки Фейсбук там і Інстаграм. І люди один одному передають, навіть за неділю може набратися група людей, яка хоче малювати. Найкраща реклама зараз... – це рекомендація. Зараз малювати, мабуть, потрібно кожному або майже усім, тому що те все, що накопичилося, його треба кудись дівати. Або малювати, або займатися якоюсь своєю улюбленою справою. І в будь-якому випадку людина отримує для себе розряд. І вона тоді може вже проявитись інакше. І, можливо, люди і не знали, що вони такі талановиті, що вони щось можуть зробити. А тут вони спробують і покажуть себе. Пані Олю, ось ви все життя малювали, чи ні, коли познайомилися з пані Оленою? Ну, з дитинства малювала, але це було так, акварелька, карандаші, фломастери. Так. А живописі, да, це Олена привчила, привела дитину, а сама закохалася. Так, так, да. Малюють не тільки діти, і батьки. Ну, звичайно, і бабуся малює, от в неї, в неї свекруха, вона теж казала, я не можу, я не вмію, я не хочу. Я кажу, а на перше заняття, коли я їх запрошувала, я кажу, ну, мені треба реклама, я в Березанці нова людина, мені треба якось показати людям, що ми вміємо робити, як це в нас все виходить. Ну, допоможіть мені. Підтримайте мене. І от вони почали малювати на цьому першому занятті, коли прийшли мене підтримати. І зараз уже 2 роки їздять кожну суботу з Калинової. І ви щось підтримуєте вас. Що людей тримає? От як можна так навчити їх малювати, так влюбити їх в це мистецтво, закохати? Знаєте як, я не навчаю так, як класично навчається. Я навчаю в процесі того, як дитина чи дорослий хоче побачити на своєму, сам зробити от таку картину чи от таку картину. Він вибирає, яку картину він хоче, і в процесі тієї роботи, як він виконує її, я поетапно розказую і показую, як це зробити. Діти малюють бабусям,
мамам на день народження. Вони вже приходять, він одну картину закінчує, а в нього вже в голові, а от я хочу ще дідусеві подарувати, бо в нього день народження буде. Я хочу ось таку картину. І це мотивує дітей. Діти завжди ж малювали. Це нормально для дітей малювати. А дорослі люди, вони перестають бачити мистецтво. Вони працюють, їм ніколи. Вони приходять додому, в них купа справ. І їм треба все зробити. Коли ще малювати? Як знайти можливості, час для того, щоб малювати дорослим людям? Як ви це знаходите? Це Оля вже розкаже. Я знаходжу це як час для спорту, для медитації. Це час для себе. Але я скажу правду, я їжджу зі всією сім'єю, із чоловіком, із дитиною, із свекров'ю. І всі разом, хто малює, хто гуляє, але всі чекають, і дві години мене не трогають. Це розуміють, що це сімейний, потрібно. Да, сімейний, я не уходжу в себе. Я з ними, але я малюю, надихаюся на подальші справи. Пані Олено, яка зацікавленість у містян і у мешканців саме того райончика, де ви відкрились галереєю? Чи люди взагалі розуміють, що це таке, для чого воно потрібно і чи будуть вони ходити туди? Я так розумію, що чисто як галерея, то поки що люди не зацікавлені, ще не знають люди, що таке дійсно картина створена руками. От, ну, я надіюсь на те, що все-таки наші люди розумні, мудрі, вони розвиваються і зараз почнуть розуміти, що те, що створюється своїми руками, це повинно бути в кожному будинку, бо це енергетика, яку передає художник. Ну, от, це з часом. Тим більше зараз війна, звичайно, ми не можемо надіятися на те, що людина прийде, віддасть останню копійку, яку вона може віддати на ЗСУ і купити картину. У нас є інші шляхи, куди ці картини наші відправляти. От. Але дуже багато людей, які хочуть малювати. Особливо дітей. І я дуже-дуже вдячна тим батькам, дідусям, які привозять на заняття своїх дітей. Бо, знаєте, як, у них зовсім інше світосприйняття зараз. Він не піде зараз матюкатись десь. Він не піде. В нього зовсім по-іншому вже погляд створюється в нього. От, не кажучи вже про те, що моторика розвивається і там всі інші моменти, які потім згодяться в житті. Але саме головне, що діти духовно розвиваються. Ось так, на тому можна і завершити. Да. Це якраз найголовніше, що можуть отримати зараз діти. І їхні батьки також. І батьки, і бабусі, і дідусі. І якщо родина розуміє, для чого потрібне мистецтво, то вони повинні привозити дітей. Вони знають, що діти і так само будуть розвиватися. І будуть нести культуру і в свою родину, так. І взагалі, що Україна зміниться і стане зовсім іншу. Я вам дуже дякую, що ви відкрилися. Дякую. Будемо сподіватися, що люди будуть розуміти, для чого потрібні галереї, приходити, дивитись на прекрасне і не просто споглядати, а і самим брати участь у тих активностях, які ви пропонуєте. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякуємо. Дякую вам.